Добрий вечір, дорогі друзі. У мене сьогодні незвичайний гість. Це Сергій Мороз, наймолодший волонтер України. Я думаю, можливо, є і більш молодші. Я навіть впевнена, що діти, навіть молодші за тебе, теж займаються волонтерством і допомагають нашій армії. Але я тобі скажу, що в твої 9 років, ну, я впевнена, що ти наймасштабніший волонтер, наймолодший, наймасштабніший волонтер України, який на хвилиночку, у свої 9 років, які нещодавно тобі виповнилися, ти вже встиг принести, зібрати для української армії 1 200 000 гривень. Це фантастично, я тобі дякую, ти супер приклад, тому ми вирішили сьогодні, що ми обов'язково з тобою поговоримо, щоб якнайбільше людей дізналися про тебе, про твою діяльність, і, можливо, твої однолітки, які також подивляться це відео, змотивувалися. Я тобі чесно скажу, я про тебе дізналася від військових. От мені розповів про тебе, про те, який ти молодець, Коля Сільга. Ти його знаєш? Так. Я ще, коли він мене приглашав у військову частину, він мене пригласив, і я в нього заспівав. Супер. Для військових. Супер. І так ми познайомились. І так ви познайомились. Так. Розкажи, будь ласка, трошки про себе. Де ти живеш, де ти навчаєшся? Навчаюся у 29-й школі, живу у Чернігові. Так. Переходжу в 4-й клас. Так. А хто твоя сім'я? От мама, тато, чи є в тебе ще братики, сестрички? Є братик. Так, скільки рочків? 2. О, супер! Хотіла спитати, чим він займається, але я думаю, що я приблизно розумію, чим він займається в свої 2. Ти граєшся з ним? Так. Ходить у дитячий садок, я з ним граюсь. Дуже люблю грати. Любиш? Слухай, у тебе така суперова, це вже фірмова твоя шапка. Так. І мені дуже подобається твоя футболка. Я в ній співаю ще з першого дня. А, тобто це щаслива твоя футболка, так? Да? І скільки в перший день тобі вдалося зібрати коштів? 7 300 гривень. Клас. Слухай, пам'ятаєш до копійки, так? До копійчини, скільки це в перший день вийшов співати. Добре, давай все по порядку, бо ну, це дійсно цікаво. Ми поговоримо про те, як ти прийшов до того, що вирішив своїм співом збирати на вулицях Чернігова гроші для ЗСУ. Я хочу тебе спитати, 24 лютого 2022 року, як ти зустрів Велику війну? От ти пам'ятаєш, як війна почалася і що ти тоді подумав? Так, я проснувся і почув вибух, і потім загуділа тривога, ми почали збиратися і поїхали 100 кілометрів від Чернігова. 40. У село. Угу. А тобі було страшно, скажи? Було. А коли особливо було страшно? Що ти відчував, що ти бачив? Я бачив, було страшно, коли літали літаки, днем літали колись, а потім ще увечері. Я, коротше, граю з братиком, потім я відходжу і щось бахнуло. Думаю, що братик щось уронив. І потім питаю мами, це братик щось уронив. Потім мама сказала, біжимо у коридор. Ми прибіжали, лягли на пол, виключили світло, і воно бахало. Цей літак скинув бомбу. Поруч з вами це було, да? Бомби розірвали. За 6 кілометрів від нас це було. Будинок, каже, зашатався. А ви ходили до підвалу чи до бомбосховища? Було таке, що спускалися? Чернігів вже
Дуже бомбили, дуже. Так. Оцей останній раз драмтеатр. Угу. Драмтеатр попав. Добре, що я був, ну, не співав, бо я б дуже спугався, як перший раз ото на валу, коли була виставка, то ми там співали, і коли оце два рази ударило, воно дуже було громко, і я дуже спугався. Так, а ти там біля драмтеатру, да, частіше за все твоя точка, де ти співаєш, стоїш, ну, зазвичай. Я на валу біля другої гармати або на площі. На площі це біля драмтеатру. Да, я знаю. Угу. Це зовсім близько там. Так. Скажи, будь ласка, а ось твої однолітки, твої друзі, твої однокласники, а як вони переживають війну? Як вони, чи вони бояться? Чи, ну, що вони кажуть? У кого які, що відбувається в житті? Деякі уїхали навіть з України, що кажуть, що вже не приїдуть, а деякі в Україні були. Угу. Вони теж казали, що дуже боялись, щоб в них не попала ракета. А що ти відчуваєш, коли починає, включається тривога, сирена, і потім, коли бахкає? Про що ти думаєш? Дуже боюсь, ми йдемо в укриття і після тривоги виходимо. А нема такого, що ти вже навіть, от як, навіть звикаєш до цього? Є. Скажи, а ви зі своїми друзями обговорюєте війну взагалі? Війну росіян, окупантів чи ні? Обговорюємо. А що ви кажете? То, що, наприклад, коли тривога гудить, ми зговорюємося, що хто йде додому, хто ні. Ну, ми всі йдемо додому, тому що боїмося потім, якщо ми чуємо якісь ракетні удари, ми біжимо в укриття. Угу. А про Путіна ви знаєте? Да. А що ви про нього кажете між собою? Що швидше він здох. Ти знаєш, моя середня донька, якій зараз 7 років, вона на 2 рочки молодша за тебе, у неї улюблений тост, коли ми сидимо за столом, вона піднімає свій там стакан з кока-колою і каже, ну, за те, щоб Путін здох. Це вже традиційний в неї тост. А ще вона каже, ти знаєш, як звуть президента Росії? Я кажу, ну, в принципі, так. Вона каже, ні, ти не знаєш, його звуть Володимир Гівно. Скажи, будь ласка, а що б ти сказав Путіну, якщо б опинився з ним поруч? Путін, щоб ти здох быстрее. Друзья, хочу пригласить вас на мои творческие встречи, которые состоятся в крупнейших городах Соединенных Штатов Америки. За все время полномасштабной агрессии России против моей страны я ни разу не покидал территорию Украины. И вот теперь лечу в Соединенные Штаты для того, чтобы встретиться с вами. Не секрет, что у меня есть совместная программа с Генеральным штабом Вооруженных сил Украины, в рамках которой я приобретаю дроны DJI Mavic 3 Fly More Combo для наших вооруженных сил. На сегодняшний день в войска я передал уже 65 таких дронов, и, конечно же, я хочу вернуться из США с еще большим количеством дронов для нашей армии. Мои выступления состоятся 26 октября в Сиэтле, 27 октября в Сан-Франциско, 28 октября в Лос-Анджелесе, 1 ноября в Майами, 2 ноября в Вашингтоне, 3 ноября в Филадельфии, 4 ноября в Нью-Йорке и, наконец, 5 ноября в Чикаго. Обещаю, мы поговорим обо всем. Я отвечу на все ваши вопросы. До скорой встречи, друзья!
Скажи, будь ласка, а хто тебе вчив співати? Я з дитинства почав співати. Перший раз я заспівав пісню «Там, де ми є, Тарас Цитополі», і потім я почав співати, потім його пісня почав вчити другу, там «Лови момент». І так я почав співати. А як взагалі у тебе виникла ідея збирати гроші для ЗСУ співаючи? Як це сталося? Це ти придумав? Чи хтось тобі підказав? Я ж вмію співати, і дівчинка оця, яка грає в шашки, передала 20 тисяч до притули. І я побачив це і відійшов до батьків. Сказав, я ж вмію співати, можна попробувати співати і почати збирати кошти для ЗСУ. Ми попробували, і мені сподобалось. Супер. Тобто це твоя ідея була? Так. А не страшно було перший раз виходити? Ну як взагалі, там ти ж вийшов, я бачила твої виступи. Це ти з мікрофоном, так, з там колонка у тебе стоїть. В принципі, професійна підготовка. Я не знаю, це тато, да, Юра там все робить, чи мама Катя, хто допомагає? Спочатку ходили літком мама, а тато з братиком. А зараз ми ходимо з татом на Голлівуд, на вал та на площу, а мама з братиком вдома. Ну, а це вони тобі допомагали, да? І мікрофон, і колонку, щоб все... Все було круто. Колонку на день народження, коли мені 8 років сповнилось. Клас, клас. Скажи, а ти кожного дня співаєш, чи як це, після школи? Літком кожного дня, а зараз по вихідним, бо почало вже школи. Ага. Скажи, і от як люди реагують? От ти співаєш там, я не знаю, годину, дві, три, скільки ти стоїш. От перехожі, як вони реагують? І по скільки гривень зазвичай кидають? Бувають то, що плачуть, бувають то, що радуються. От коли військові підходять, вони мене обіймають. Бувало то, що кидали тисячу купюру. У перший день мені кинули... Саме крупне – це 500, кидати по 200, по 100. Саме більше – по 20. Угу. А ти сказав, що у перший день ти заробив для ЗСУ 7300 гривень. В середньому скільки за день, от за день твоїх співів, ти зараз заробляєш для армії? Десь так і є 7000, але саме більше скільки накидало, це 19 500 гривень. Ух ти, а що ж це за день такий був? Супер. Та я мав на валу, на Голлівуду, та на площі. На валу чуть-чуть, десь на площі годину і на Голлівуду довго, щоб я хотіла назбирати. Супер. Супер. Скажи, а ти любиш рідний Чернігів? Так. А що тобі найбільше в твоєму місті подобається? Центр, то що там пушки стародавні. Да, там у вас красиво, так. Супер. Да, вам мер Атрошенко зробив таке місто красиве, таке охайне. Я бувала часто в Чернігові. А які улюблені твої міста, от місця в Чернігові, окрім центру, там де пушки стоять? Горсад, пляж, Золотий пляж. Ще перед війною ми їздили на річку, вона називається Снов. Угу. Скажи, будь ласка, а скільки в тебе до Великої війни було у класі дітей? 30. А зараз? Потім у другому класі було 31, а зараз десь 27 чи 26, бо поїжджало дуже багато. Ну, але дивись, не дуже багато. Якщо було 30,
а зараз 27 чи 26, тобто, ну, в принципі, більшість залишилась. Так. Угу. Ще нові поприходили. От у першому класі нікого не було, хто прийшов. Потім у другому класі прийшла одна дівчинка, потім у третьому нова. І ще наша школа постраждала, ракета влетіла. Так, ти що? Це в вашу школу влучила ракета? Так. Ну, добре, взорвалася. Той рік я займався у школі, тому що школу ремонтували онлайн. А зараз, тобто, школу зруйнувала, да? Там були руйнування, російська ракета, але так. Зараз поремонтували. Так, да? І ще на нашого дому влучила ракета, ну ще добре, що не взорвалась теж. Де влучила? Біля нашого дому. Та ти що? Поруч? Так. І ви бігали на неї дивитися? Ні, ми тоді були, ще ми не приїхали у Чернігів. Ну, у саму Чернігівську область. Угу. Угу. Скажи, будь ласка, а із твоїх друзів чи однокласників є хтось, хто вже втратив рідних чи близьких на цій війні? Є. А хто і кого? У хлопчика тато воював і він погиб на війні. Ви підтримуєте цього хлопчика? Ви розумієте, що тато у цього хлопчика герой, український герой? Так. А які слова підтримки ви йому кажете? Слава Україні. Героям слава. Сергійко, скажи, будь ласка, а от з ким, з зірок, можливо? От ти вже розповідав мені, що ти товаришуєш з Колею Сергою. А з ким зірок українських, а може там світових, ти би мріяв заспівати дуетом? З Єрмаком, але бачив дуже багато зірок. І мені ще Вадим Вадимович Лисиця подарував своєю командою мені пісню та кліп. Та ти що? Супер. Скоро вже вийде. Супер. Клас. Дорогі друзі, благодаря в тому числі інтернет-магазину Гордон Шоп, ми змогли приобрести вже для наших вооружених сил 60 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, дронов, которые так необходимы сегодня на фронте. Я обращаюсь ко всем, заходите в интернет-магазин Гордон Шоп и приобретайте там все, что хотите, начиная от футболок с моим изображением, заканчивая книгами с моим автографом. А еще там есть конфеты Гордон в шоколаде, птичье молоко, а еще там есть яйца Гордона в шоколаде в золотой пирамиде, а еще там есть кружки, зефир и так далее, и так далее. Когда вы окажетесь в интернет-магазине Гордон Шоп, скучно вам точно не будет. Покупайте мой мерч, приближайте победу Украины над фашистской Россией. А хто тобі подобається з співаків чи співачок? Ким ти захоплюєшся? Тарасом Тополєй, Артем Півоваров, Ярмак. Угу. А як ти репертуар свій підбив? Так. Ще з Скрябіним, ну жалко, що він погиб в автокатастрофі. Угу. Як ти репертуар підбираєш? Як ти пісні свої підбираєш і вчиш їх коли? Я вчу, коли не співаю, а підбираю, наприклад, коли я гортаю Ютуб, там я включаю музика, і воно дуже багато пісень мені українських.
українські та патріотичні. Угу. Скажи, будь ласка, Сергійко, а що б ти сказав дітям тих росіян, які прийшли окупантами на нашу землю, які бомблять нашу землю, вбивають українців, знищують наші міста і села? От що б ти сказав їх дітям, твоїм одноліткам? Ви не розумієте, що ваші тато зробив в нашій Україні, що вони у нас зруйнували, залишили дітей без батьків та без домівок та без батьків, наробили багато горю. Скажи, будь ласка, а ким ти мрієш стати, коли виростеш? Яка професія ти би хотів, яку професію опанувати? Співаком. Співаком, так? Так. А ти вже знаєш, куди навчатися хочеш поступати? Мене мама ще у 6 років відвела на вокал. І я так почав ходити і... співати лучше почав. Угу. Скажи, будь ласка, а от мрія в тебе є якась? От, про що ти мрієш найзаповітніше? Щоб закінчилась війна і потонула Росія. І коли Росія потоне, построїли замість Росії дуже багато городів, які будуть мирними та красивими. Гарна мрія в тебе, так. Скажи, будь ласка, а от як ти думаєш, коли буде наша перемога? От як тобі здається, коли ми переможемо? Хочу, щоб ми перемогли завтра. Як я хочу, щоб ці твої слова справдилися. Боже, ти навіть не уявляєш. Сергійко, я там чую, що поруч з тобою тато і мама, так, твої? Так. Катя і Юрій. А ми можемо їх покликати, щоб вони також до нас зайшли в кадр? Я хочу їх спитати дещо. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Катерино. Ми вас трошки... О, так видно. О. І пан Юрій там теж, так, можемо покликати. Добрий вечір. Пан Юрій, добрий вечір. Ну що, батьки, я вас вітаю з таким талановитим, справжнім, патріотичним, порядним сином. Скажіть, ви пишаєтесь дитиною своєю? Звичайно, звичайно, пишаємося. Він у нас великий молодець, і не всі такого віку діти, не всі зможуть отак ходити, співати, мати таку витримку до останнього. І ще хоче, і кожен раз тягне. Влітку ми в тому році лише співали на валу, і залежало все від погодних умов. То коли починалися дощі, ми ж не могли співати, і людей там взагалі не гуляло. То все одно казав, коли вже погода буде, коли вже погода налаштується. Потім щодня, поки погода є, треба йти співати. Ну потім вже що школа почалася, взагалі переживали, тому що там жодної людини, ніхто не задонати, тому що ніхто взимку там не гуляє. Відбирали місце, де краще співати, де біля торгового там дозволили співати, то в принципі вже на постійній основі ходили лише на вихідних. Там від погоди не залежить, тому що під дахом. Ну дивіться, фантастична сума. Ви зібрали 1 200 000 гривень. І військові вам дуже вдячні, я це знаю точно. Скажіть, а є ціль якась, от мрія, скільки хочете точно, щоб зібрати і передати для ЗСУ?
Передаємо ж в основному вже те, що купуємо ми. Ось з останнього це було 3 автівки. Ми передавали. Це не суми передаються. Саме перше, це сума. Скільки ти, Сергію, притулі донатив тоді? 64 тисячі гривень. От тоді донатилось коштами. А також ж вже безпосередньо купуються речі, які потрібні для наших військових. Першочергово ставилася ціль 50 тисяч гривень. Думали, це просто нереально. І, чесно кажучи, ну не знали, що хватить навіть витримки на 50 тисяч. Але потім воно так пішло, і все-таки реально зібрати і мільйон, і більше. І кожен може в цій війні зробити свій внесок і наблизити нашу перемогу. Я думаю, що якщо хто не в Збройних силах, то ті, хто не воює, повинен робити все для Збройних сил, щоб найшвидше ми перемогли. Так. Звичайно. А скажіть, будь ласка, ось я запитувала Сергія, я хочу вас ще спитати. Які найнебезпечніші моменти були, і коли ось, ну, у вас двоє дітей, і Сергій, якому 9 років, і ще братик, якому лише 2 рочки? От що ви переживали, коли були перші дні, місяці широкомасштабного вторгнення? Бо Чернігів взагалі був, ну, під масовим таким обстрілом росіян. І як зараз життя налаштоване? Найперші дні були найтяжчіші, тому що було дуже багато прильотів, ну, і ствольної артилерії. Мабуть, найстрашніше це були кацапські літаки, які летіли, і не було відомо, куди прилетить ця бомба. І перші дні війни було дуже складно, тому що вся Чернігівська область опинилася в оточенні. І навіть було куди виїхати, і, ну, було страшно, скажімо так, за дітей. Я дуже переживала, що закінчаться оці кашки у нашого маленького, ну, чим готувати. За це я дуже переживала. Ну, і так само переживали всі матусі за це, що чим готувати. Також я переймалася, що так як це була холодна пора тоді, то щоб не повимерзати за це. Ну, я переживала за своїх дітей в першу чергу. І так само я думаю, що це всі чернігівці і всі українці переживали за це. Ну, а ракети, літаки, вже якось страшно, дуже страшно. Інколи, ну, хотілося просто так закрити уші, не чути і жити далі. Пан Юрій, я хочу вас питати, як учителя історії, психології. От скажіть, будь ласка, ви як людина, яка має таку освіту, от що ви своїм дітям розказуєте про нашу історію і про історію Росії, і про роль росіян у цій війні зараз? Ну, я, мабуть, гадаю, що зараз вірно то, що наша історія і історія України вчиться, ну, вчать, що вона окремо від Росії. І, мабуть, протягом всієї історії існування і Київської Русі, і України, росіяни не були навіть нам ніякими не товаришами, не друзями, не тим паче братами. Завжди з ними були війни, і треба було із дітей час потрібно навчати патріотизму, що в нас є сусіди, є поганий сусід, з яким все одно нам доведеться існувати, але ніяких добрих відносин з ними не вийде, а краще, щоб взагалі, щоб ця кацапія розпалась, і там були окремі держави, які не були, щоб у них не було цього їхнього імперіалізму. Щоб імперіалізм вже в одному місці перестав їм свербіти, звичайно. Да. Сергійко, ну що, я тебе також вітаю з такими батьками. Гарна, справжня українська родина. Я хочу наостанок попросити тебе, щоб, звичайно, ти нам заспівав. Можу заспівати «Ой, Лузі», можу заспівати багато пісень. Давай «Ой, Лузі», супер, давай. «Ой, Лузі, червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
амитую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Супер! Слава Україні! Героям слава!